Миколаєві почастішили випадки розкрадання ліфтів. Злочинців, яких і досі не затримано, зрізають підвісні кабелі. А мешканці багатоповерхівок змушені ходити пішки по сходах і кілька місяців очікувати відновлення роботи ліфтів. Детальніше проблему вивчала моя колега Тетяна Гуменна. В чотирьох під'їздах цього будинку за одну ніч викрали ліфтові кабелі. Це понад у кожному, це понад 44 метри. Проблема не вирішена і досі. Крадії активізували ще навесні та діють переважно вночі. У будинку за адресою Фрунзе 58 підвісні ліфтові кабелі зрізали ще 19 листопада. Найбільше від цього потерпають мешканці верхніх поверхів. Обслуговуванням ліфтового господарства в цьому будинку займається КП «Миколаївліфт». На ділянці номер 4 цього підприємства – 300 ліфтів. 42 ліфта було розворовано, тобто зняти ті підвісні кабеля і ліфти простаювали. Ну, потім, як говориться, ми це діло актируем, решаем вопрос с ЖЭКом, составляем дефектные акты, выносим к себе на производственный отдел, смечем и на департамент. А департамент уже изыскивает средства. Із 42 ліфтів несправними залишились 8. Поступово з надходженням коштів їх ремонтують. Як повідомили в міському департаменті житлово-комунального господарства, у результаті варварських дій у Миколаєві загалом було розкрадено 81 ліфт. Зрізано понад 4 тисячі метрів кабеля. Близько 20 ліфтів ще не відновлено. В 90-х годах був бум воровства. Ліфти, пам'ятаєте, були обтянутым алюминием, красиво все, это все пообдирали. Теперь все уже поставили там стальные эти заделки и все остальное. И если, допустим, в те времена, на сегодняшний день, если поймали этого вора, как вы говорите, и прилепили ему две статьи, не одну за то, что он там украл, ему надо статью, что он это испортил имущество, а потом моральный ущерб. Сейчас смотрите, в каждом подъезде, почти весь подъезд живут пенсионеры, инвалиды и все. Це ж моральна нагрузка, вони переживають, ходити не можуть. Мешканці будинків обурені, говорять, що на їхні численні звернення в департаменті житлово-комунального господарства не реагують. Я прийшов сюди, щоб виразити недовольство всіх людей, які проживають в цьому домі. По різним причинам, але найголовніше зараз причина в тому, що в нас не працює ліфт. От старики в такому положенні. Должны ходить на 9-й этаж пешком. И что вы думаете? Они уже один умер. 19 ноября были сняты кабеля вертикальные, которые вместе с шахтами там двигаются. Эти кабеля уворованы, никто этим не занимается. Вроде бы у нас нет ни власти, ни милиции, ничего. Ну, такое ощущение, понимаете? И когда, вот чтобы пообещали конкретно, когда у нас появится движение вверх на 9-й этаж, никто не обещает. Вартість одного метру такого кабеля – близько 70 гривень. Мешканці будинків і працівники «Миколаївліфту» нарікають на бездіяльність правоохоронних органів. Я дзвоню на Білу в участок, розмовляю з диспетчером, визиваю міліцію. Говорять, зараз приїдуть. Ждали, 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 ніхто так і не приїхав. В 7 утра я йду, роблю обход. Галины Петровой 3-4 подъезда, срезанные подвесные кабеля. Галины Петровой 5, там один подъезд. Это все рядом, срезанный. Як розповіла Тетяна Ковтун, оперативна група приїхала більш ніж через 12 годин після виклику і лише зафіксувала факт крадіжки. На следующий день приїхала опергрупа, 3 чоловіка, слідователі і ще двоє, ну тих я не знаю хто. І 10 утра, ну і пішли. Я їм показала, вони сфотографували, ну і на цьому все закінчилось. Сказали, ви думаєте, що щось вийде? І от як з цим боротися, так що не знаємо, куди ми не звернулись. Хоча от це, якщо б подивили ці прийомні пункти, там же ж видно, що це метал. Не на камеру мешканці будинків говорять, що поблизу знаходиться 8 пунктів прийому металу. Мешканці будинку за адресою 6 поперечна 30 – це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Відновлюватимуть ліфт за власні кошти. 19 числа мы обнаружили, что у нас украли кабель с нашего лифта. И в этот же день мы подали заявку в милицию. Милиция вечером приехала, все просмотрела, сфотографировала, сняли с меня, ну, как говорится, я написала заявление, они расспросили обо всем, и на этом у нас все закончилось.
Як розповіла Світлана Чайка, майже через місяць по тому її запросили до слідчого Заводського райвідділу міліції. Там повідомили, що за даним фактом відкрито кримінальне провадження. Следствие ведется, но никаких результатов. Единственное, что она сказала, что она, ну, что следствие проводит пункты приема сдачи металлолома, типа того, что они там рассматривают это все, ну, проверяют, но на каком это этапе, она мне ничего не сказала. На момент виходу сюжету в ефір нам повідомили, що в двох під'їздах будинку за адресою Фрунзе 58 вже почались роботи з відновлення ліфтів. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.